11 підприємств з різних регіонів України, де йдуть бойові дії, розпочали роботу на Закарпатті. Загалом остаточно прийняли рішення про евакуацію в Закарпатську область 40 платників. 9 з них наразі знаходяться в регіоні та розпочинають роботу. Ще 20 – в дорозі. Місця їх розміщення вже визначені. Лідером серед евакуйованих підприємств, що вже приступили до виробничої діяльності, є галузь IT-технологій – близько 10 компаній. Андрій та Марія – співробітники однієї з таких. Приїхали до Ужгорода з Харкова 10 березня. Ми взагалі вирішили релокуватися, тому що в Харкові було неможливо працювати. На перших етапах ми змогли виїхати у перші дні, тому ми їхали якби своїм ходом, а вже далі там відбувалося зі сторони компанії евакуація. Спочатку було дуже важко. Ми їхали сюди протягом 4 днів чи 5, я вже не пам'ятаю. Морально було дуже важко. Працювати було неможливо. Коли сюди приїхали, ми знайшли перший прихисток тут, в цьому місці, в ЄПАМі. Нам було де поспати, де випити гарячого чаю, сходити в душ. Далі, наступного дня, вже було, ми вже старалися в'їжджати в роботу, тому що робота допомагала змінити концентрацію з тих подій, які відбувалися до цього, але все-таки важко. І я думаю, ми вже тут декілька тижнів, але я не можу сказати, що я працюю на всі ті 100%, на які я працював раніше. Найбільша IT-компанія в Україні переїхала в Ужгород з перших днів війни. До цього тут віддалено працювали 20 спеціалістів. Наразі близько 150 працівників з різних регіонів переїхали до обласного центру Закарпаття. Зараз в новому офісі триває ремонт. Наступного тижня планують відкриття. Ми побачили, що це перспективний регіон в плані того, що тут безпечно залишатися. Можна частину наших співробітників та спеціалістів перевести в цей регіон і продовжувати працювати, допомагати економіці країни, допомагати наближенню нашої перемоги, допомагати регіону в цілому та розвивати IT-бізнес тут ще більше і далі. Перші дні ми почали дивитися приміщення в місті Ужгород, багато різних, і за допомогою місцевої військової адміністрації ми спромоглися знайти це приміщення. Дуже гарно, як ви бачите, ми в процесі ремонту, і це, я думаю, що буде найшвидший ремонт в історії компанії. Ми там менше ніж за 2 тижні вже закінчуємо цей ремонт, який є такий швидкий і дозволить розмістити більше 50 спеціалістів, працюючих тут в офісі. І також розмістити більше, ніж 20 людей в шелтері для тимчасового розташування та пошуку різних квартир, там розташування наших спеціалістів тут у місті та кругом міста. На підприємстві працює близько 14 тисяч працівників з різних куточків України. З перших днів війни компанія розпочала евакуацію своїх співробітників до безпечних регіонів. 150 працівників переїхали до Ужгорода. Компанія організовувала і та продовжує організовувати трансфери з усіх міст, великих та маленьких, де це можливо наразі. Ми продовжуємо це робити, і вже велика частина людей, які могли, які хотіли, разом з родинами, хочу це зазначити, також мають можливість та мали можливість виїхати та переїхати в Західну Україну, в Закарпаття, Прикарпаття, а також ті, хто має право, ми допомагали переїхати, перетнути кордон та розміститися в інших офісах в Європі нашої компанії. З регіонів, де ведуться бойові дії, організували трансфер до безпечних міст або за кордон. В усіх офісах розгортали шелтери, де люди могли би безпечно, комфортно перебувати. Забезпечували матрацами, їжею та душем. Це було морально важко, тому що ніхто не був повністю готовий до цього процесу. Але в компанії є такі спеціалісти, як HR People Partner. Так, це люди, які допомагають з різними процесами, зв'язаними з роботою людьми, і там в важких ситуаціях допомагають організовувати різні процеси. Тобто в цій ситуації вони допомогли людям морально, організували хотлайн. Хотлайн працює 24/7, де є волонтери, де є працівники нашої компанії, допомагають правильно вибрати безпечні шляхи, щоб добратися з однієї точки країни в іншу, для розуміння того, які є варіанти для кого, там перетин кордону, наприклад, жінкам з дітьми, там родичам,
і так далі, тому подібне. Закарпатська ОВА активно сприяє процесу евакуації підприємств в область. Ведуть діалог з бажаючими перемістити свої виробничі потужності. Шукають відповідні місця, ведуть комунікацію з місцевим бізнесом та вивчають їх можливості. Сконтактовують об'єкти господарювання. В базі даних знаходиться майже 500 локацій на території Закарпаття, де можна розмістити нові підприємства. Сьогодні ми зорієнтували свою діяльність, визначили для себе пріоритети, кого ми хочемо бачити на території Закарпатської області. Це високотехнологічне обладнання, це IT-технології, це медична галузь, це харчова промисловість. Тобто це все таке, скажімо, яке точно не буде шкодити Закарпаттю, його екології. Ну і дуже, враховуючи наше географічне розміщення, ми також розуміємо, що є така частина платників, яка тут, можливо, ця ситуація підштовхнула їх до прийняття цього рішення. Наше близьке розміщення до кордонів Євросоюзу. В області готові приймати різні підприємства, окрім тих, що можуть зашкодити навколишньому середовищу. Ми маємо враховувати, що ми, скажімо так, гірський край, в нас є екологія, і ми обов'язково будемо вивчати щодо тих питань, щоб їхня діяльність не була шкідлива для екології Закарпатської області. Загальна кількість платників, які подали заяви про евакуацію на Закарпаття – 140. Остаточно вирішили перенести свої виробничі потужності 40 фірм. Найактивніше евакуюються у місто Ужгород, Мукачево та Берегово.